координую, він впроваджується нашою громадською організацією. Зрозуміло, що у тісній співпраці з управлінням патрульної поліції в Полтавській області. Це наші головні партнери, але окрім того, ми маємо низку стейкхолдерів, це і підтримка нашої обласної ради, і Академія неперервної освіти, і служба, Державна служба надзвичайних ситуацій. Ну і не будемо перелічувати всіх, далі буду говорити про те, які суб'єкти надзвичайно дотичні до питань безпеки. І фінансує, це проект, власне, є міжнародною технічною допомогою, фінансує нас Канада у рамках проєкту стабілізації поліцейської діяльності. Метою проєкту є активне налагодження ефективної взаємодії представників влади, громадськості, знову ж таки поліції, ДСНС і усіх жителів громади задля вирішення цих безпекових питань. Ну, ми прагнемо створити безпечне середовище в наших громадах. Що ми вбачаємо під цим безпечним середовищем? Так? Тому що поняття надзвичайно багато компонентів. Тому безпечне середовище ми розглядаємо з трьох позицій. Ми говоримо в першу чергу про фізичну безпеку. І говорячи про фізичну безпеку, ми маємо на увазі дійсно облаштування укриттів, опанування і знання алгоритмів дій усіх учасників, як діяти, як не діяти в тій чи іншій ситуації. Тому що на сьогодні вже ми не маємо сподіватися на те, що хтось нам буде говорити, як куди бігти, як діяти, як не діяти, а кожен має взяти на себе цю відповідальність і чітко знати цей алгоритм дій. Батьки не повинні думати, що це відповідальність школи, що це відповідальність там громади, тому тут ми говоримо про всіх суб'єктів, так, включаючи дітей, дорослих, і батьків, і знову ж таки владу, громадськість і тому подібне. Говорячи про фізичну безпеку, ми ще важливий акцент робимо на питанні домедичної допомоги і мінної безпеки. Тому в рамках нашого проєкту, в рамках наших хатів, про які ми далі будемо говорити, нам передбачена серія тренінгів з домедичної допомоги і відповідно мінної безпеки. Але окрім того, що ми плануємо працювати звичними такими шляхами, тобто у нас закуплені симулятори СЛР, у нас закуплені досить такі потужні і якісні муляжі там для тампонування ран, знову ж таки плакати змінної безпеки, але ми вбачаємо, що це можливо вже є такими не зовсім ефективними, наприклад, навіть для дітей методами, так, розповідей про всі ці важливі моменти. Тому ми рухаємось далі, і нам укладена угода із фахівцями, які розроблять програми, і через шолом віртуальної реальності діти чи то дорослі зможуть опановувати мінну безпеку, домедичну допомогу і опинитися в тих небезпечних умовах і відповідно якось в них реагувати. Тобто це такий інноваційний метод, і ми його навіть будемо рекомендувати, ну, от, і для освітян, мабуть, в подальшому впроваджувати.